Всім привіт! Ви на каналі Мапустеля, і ми слухаємо дощик. Ні, жартую. Ми продовжуємо грати в гру, яка називається «Сади між», чи «Між садами». Ну, не так важливо, як вона називається. Головне, що ми тут мандруємо в часі і відновлюємо спогади наших друзів. Ну, точніше, може, навіть не відновлюємо, а вони, як це, ностальгують. Я не знаю, як це правильно сказати. Коротше, згадують свої разом прожиті спогади. Разом прожиті роки життя. Так, тут у нас квіточка. А як нам до неї дістатися? Тут ми одразу можемо цей час змінювати. Так, ось це ми можемо сюди. Диви, у нас є якийсь ліфт. Ми точно мандруємо. Блін, крутий ліфт у нас на велосипеді. Ми точно мандруємо. Так, оцей опуститься аж сам вниз. Добре, давай, став. Да, давай. Так, а тепер ми опускаємо його вниз. Давай, підхоплюй. Супер. Ой, якесь піанінко. Давайте зіграємо. Так. Певно, що коли вони будували ось цей будиночок на дереві, то теж використовували для ліфту, ну, для того, щоб підіймати якісь деталі, велосипед. Хоча це, по-моєму, не дуже безпечна ідея. Якісь кульбабки там. Оці ж білі, це, мабуть, кульбабки. Так, це у нас дерева вже такі жовті. Це вже жовтий, він вже до кінця десь підходить. Угу. Диви, тут якась квітка оця, що чорна діра. Небезпека, вона поруч. Так, ми не можемо подзвонити, поки у нас не буде ліхтарика. А тут у нас є ліфт, то ми зараз... Опа, куди ти пішов? А може... Може нам треба буде... Так, ну, воно точно нам для чогось буде потрібно аж на самій горі. Давайте придивимось, що там, щоб одразу собі якусь плюс-мінус стратегію пропрацювати. Оце ми будемо йти. І тут у нас буде туман. Тобто нам в будь-якому разі до цього моменту треба дістати ось цю, як його, зірку. Для того, щоб і тут туман розвіяти. Певно, нам вже для чогось потрібен оцей дзвоник. Добре, тоді треба опустити. Куди? Опускаємо сюди. Ох, так, залишай. Ну, чекай. Отак вона ж зможе на неї? Та куди? О, яке воно нестійке, небезпечне. Так, став. Все, пішли. Опускаємо. Давай. Куди? Та куди пішов? О-о-о. Давай. Опускаємо. Ой, я їм керую і скаржусь на нього. Ну, нічого, нормально. Так, все, забираємо цю зірку. Та-дам! Тепер ми можемо ці всі туманності розвіяти за допомогою зіркою. Тюн-тюрін-тюрін-тюрін-тюрін. Біжимо. Ну, іде ти там. Так, я щось не дуже розумію. Вона там не проходить. Тобто нам, певно, буде потрібно платформою ту зірку туди підігнати. О, це не дуже просто. Чи вона все ж таки там стоїть? Ні, значить платформа. Та блін, а чого ти не можеш там постояти з нами? Ні, оце тут стоїть, щось чекаєш. Ну, що ти там чекаєш? Що ти чекаєш? Так, ось тут, да, зможе. Угу. Ну, десь тут. Ні, це занадто високо. А може нам одразу, якщо... Ну, давайте по стратегії, там все одно цей місток туманний, він нас не пропустить. Але якщо ми отак будемо йти, тобто там оцей місток... Може, нам просто треба залишити там оцю зірку і потім її забрати? Поки не дуже зрозуміло, що саме гра від нас хоче.
Мабуть, це таки так. Ми тоді залишаємо на цій платформі зірку. І дивно, що тут є оця чорна діра. Вона ж для чогось, вона ж не по приколу. Тобто, я чогось не розумію. Може, нам треба відкрити саме цю чорну діру? Так, ось це ми йдемо. Йдемо. А, тут це не відкриємо. Та, блін. Може, це сюди платформу підняти на оцю висоту? Блін, стає складно. Ну, може, це тому, що рівень це ускладнюється. Але диви, як цікаво, він не з тої сторони, де оця туманність. Тобто, нам все ж таки потрібно оцей дзвоник натиснути. Так, оце відкривається оця чорна діра. Мабуть, її треба так поставити, щоб ми вже пройшли ту туманність, але ще не пройшли отой місток. Зараз спробуємо так зробити. Так, тільки спочатку треба забрати. Так, забирай. Так. Вперед, головне, зараз випадково не піти. Ні-ні, назад. Оце ми пройшли туманність. О, чудово. Потім ми його піднімемо назад. Ну, добре. То воно працює в усі боки. Оце ми маємо пройти туманність, але ще не пройти місток. Щоб у нас якраз після туманності у нас оця чорна діра забрала ось оцю зірку, і тоді ми зможемо пройти по містку. А далі що робити? Мені здається, що далі буде важко, бо ми щось наче не врахували. У мене таке чомусь відчуття, можливо, ну, я просто не бачу іншого варіанту, може, насправді так для гри і треба. Так, оце вона зараз заберуть. Ні, не заберуть, ну, блін, шкода. Ну, добре, ні, жартую, ми тут би інакше не пройшли б. Так, послухай, давай ми тепер цього викликаємо. Ой, клас, цей листочок пролетів. І ще один. Ой-ой-ой. Так, значить, ну натискай, що ти стоїш, як баран? Так, ось це воно підніметься. Ми йому поставимо, і воно опуститься вниз, забере, правильно? Так, залишаємо. Пішли. Тирін. Куди пішов? А куди це ти? Ну, добре, ми тоді без тебе. А куди це ти зібрався? Це ж треба. А я думала, ти дружбана, ти отакий. Все ясно. Там, до речі, на цьому, на синтезаторі якийсь барабанчик намальований. Так. Не дуже високо, ні, нормально. Побігли зірочку ставити. О, якісь Барбі. Якийсь глобус. Клас. Так, ну все, на наступний рівень. Ой, я щось екран не затрусився. На наступний рівень. Блін, класна оця нота. І круто воно так ехо йде. Ну, луною. Клас. Так, ми відкрили ще одне сузір'я пам'яті. Вітаю нас з новим сузір'ям пам'яті. О, я ж кажу, що ми будиночок будуємо. Ну, в принципі, це було зрозуміло по тому, в які ми рівні заходили. Так, а що це ти окуляри? Що ти робиш з ними? А, то у вас не було ніякого велосипеда, це ви на собі це все тягли, як ліфт. Блін, круто. Оце молодці, самі собі побудували. Єдине, що я не впевнена, чи це безпечно. Оці будиночки. Трін-трін-трін-трін-трін. Так, будиночок вже побудований. А тепер у нас буде урок інформатики? Чи що? Що це за комп'ютери? Це ми досліджуємо історії науки? Чи це ми в якихось попередніх десятиліттях? Так. Так, це якийсь калькулятор? Чи що? Не знаю, коротше. А чого це у нас? Певно, що ми досліджуємо історію науки, тому що отут оці висять штуки, ну, які як в музеях, як в коротше, в цих клубах, всім з клубах цих VIP. Так, папірець. І на що він туди-сюди літає?
Папірець нібито не літає, а крила має. Ні, навпаки. Так, якийсь... А, що воно таке? Якась рахівниця. Воно схоже на якусь машину Тюрінга, але я не впевнена, тому краще не буду нічого казати. Так, оце осцилограф. А, і ми можемо змінювати частоту. А для чого? І, да, і якраз як у музеї оці підписи, чи на якійсь виставці. Ну, оці як піпітер є перед кожним майже об'єктом. Якщо... Ну так, да, наче ж перед кожним. Ні, не перед кожним. Значить, перед деякими тільки. Перед... Ні, от, бачиш, ще тут є один. Це піпітер. Ну, як воно називається? На якому поставлено, що це? Ну, тобто, там, наприклад, оце принтер, там, не знаю, струйний чи... Які взагалі бувають принтери? Струменевий там є, лазерний. Оце, мабуть, струменевий. А може і ні, я не знаю. На ньому не написано. Добре, нічого не ясно. І що нам зробити? Тобто цей папірець, якщо просто під ним проходити, нічого не дає. Я просто думала, що ми отак зараз під ним пройдемо і станемо тут, типу, суперсильними. Але ми не стали суперсильними. Я не розумію поки що робити на цьому рівні. Нам показують якісь циферки, які крутяться, якийсь осцилограф. Там якісь ці рахівниця, але рахівницю ми нічого не можемо робити. Тут є оця квітка, тобто нам щось треба зробити з цією квіткою. Тут оця туманність, вона нас не пускає. Тобто нам треба відкрити квітку, а потім з цієї квітки забрати зірку. Правильно? Чи ні? Щоб відкрити квітку, нам потрібен цей дзвіночок. Але дзвіночка немає. Де його взяти? Ну, типу, от всю ми дорогу пройшли, і дзвіночка жодного разу не було. Отут якісь цифри. Там далі були цифри. А ну дивись, 7-2, 2-7, 6-4. 7-2-6-4. А ну пішли, глянемо, що там за цифри. А ну пішли, пішли, пішли. Давай, давай, давай вперед. А... Чи треба щось з цим папірцем робити? Давайте його приберемо. Не знаю. Щось, може, він має бути якраз таки в ту сторону. А, може, ми на ньому маємо щось надрукувати? Ану, зараз спробуємо. Так, ось це ми зробили, щоб... Ні, не на папірці. Ми не... Може, ми щось неправильно вбиваємо? Блін, я не розумію. Ми це маємо надрукувати. Ж правильно ці цифри? І ми маємо зараз дізнатися, які цифри. Чи ні? Так, ну цифри ми поки неправильно підбираємо. І, ну, тут дуже багато варіантів. Ну, може, не супер багато, бо вони стрибають тільки на два і в два напрямки. Але тим не менш. Так, о, диви. Так, вони підсвічуються. Так, останнє 6, 7. Так, я щось не встигаю. Так, оце 7, оце 6. Отам перші 6, 4. Так, давайте я краще запишу, бо я забуду. Так, 6, 4, пропуск 6. Ага, потім 7. Так, що у нас третє і останнє? А, так, 4. Угу. Це які 4? Ага, це третє, це от цьому пропуску. Так, написала, що нічого не ясно. Так, і 6. Правильно? Так, наче правильно все. Так, 6, 4. Ага, о, вони там десь і разом були. Ну, коротше. Так, це ми маємо оце набрати. Угу. Прикол. Ой. Ну. Щось я вже не впевнена, як треба. О, вийшло. Клас. Не даремно записувала. Так, це у нас чорна діра, це у нас дружбан. Так, нам, мабуть, дружбан треба. Чи ні? Давайте все подивимось, коротше. Не знаю, що нам треба, подивимось все. Так, я так розумію, він зараз надрукує нам дружбана. Так. І що треба? О, дружбан! Клас, клас, клас. Але нам, певно, не він потрібен. Але давайте все одно всіх подивимось, що це. Шкода чи що. Так, оце у нас дзвіночок. Пішли дзвіночок. Роздрукуємо. Чи хоча ні, дзвіночок вже останній точно нам треба. Тому давайте його на останок, бо раптом воно нам не дасть інших роздрукувати.
Бо що третє, я взагалі поки не зрозуміла. Так, оце у нас буде чорна діра. Йой. Йойки-бойки. Так, пішли назад. Так, воно прям відкрите. Йому навіть не треба оцей дзвіночок. Я не знаю, якісь там жовті комп'ютери, чи що це таке. Ну, давай. Друкуй. Може, це нам надасть суперсили якісь? Диви, якісь чувачки бігають. Прикольно, якщо це якась історична пасхалка. І воно, ну, насправді щось таке було. Так, нам дружбан чи не дружбан? Я вже заплуталась. Ні, нам, по-моєму, дзвіночок. А давайте подивимося, що буде. Ні, чекайте, ми вже... Ой, коротше. Все одно, дружбан такий цінний, що ми готові його друкувати хоч кожен день, хоч кожен день. Там якийсь листочок класний у воді. А якийсь листочок у повітрі застиг. Так, все, нам дзвінок. Куди? Чи не дзвіночок? А, може все-таки спробуємо ось це зробити нас суперсильними? Коротше, дзвіночок все одно спробуємо, бо нам потрібен дзвіночок. Але нам же треба якось розбити ось це скло. Ні, чекай. Ми маємо, певно, пройти за ним. Ну, десь так, да? Ні, чекай, ні, ще трішки нижче. Ні, нижче, оп. А так, щоб ми за ним пройшли, і, може, ми тоді станемо суперсильними і зможемо розбити скло. Ні, ну чого ти не вийшла суперсильним драконом? А ну, він може вийти суперсильним. І він не суперсильний дракон. До речі, це їхні кольори. Її червоний і його такий синій. Ай, добре. Я не розумію, як нам розбити скло. Ну, певно, що не дружбан його розіб'є, тому добре. Давайте тоді все ж таки, як ми вирішили дзвіночок. Але я все одно поки не розумію, як скло. Ну, добре, може ми підійдемо, щось там подумаємо ще. Може там поруч щось є, а може і нема. Може нам все ж таки доведеться чи чорну діру брати, чи дружбана. Може дружбан має стрибнути на нього? Цікаво. Треба буде подумати, так. Ну, квітка, звісно, тепер така близька, але така далека. Як це? Як листочок повільно падає. Але він не просто так дивиться на цей осцилограф. Нічого не розумію. Він просто так би на нього не дивився. Тобто щось з цим осцилографом. Але що? Треба збагнути. В будь-якому разі нам потрібно забрати цю зірку. Не розумію. Просто не розумію. Що ще ми маємо надрукувати? Може, дійсно дружбан має його розбити? Може, ми щось на початку пропустили? Давайте пробувати все підряд. Може, щось вийде. Мені здається, я туплю. І рішення надзвичайно просте. Але я його не бачу. Ось ще там змінюється зелений на синій колір. Зелений – це коли є папір, і синій – коли типу роздруковано. Куди ти стрибнув? Я думала, ти нам шкло розіб'єш. Він не розбиває шкло. Противний який. Ну все тоді. Сиди в принтері. Так, добре, це не він. Це не дзвіночок. Ну чорна діра як? Я не уявляю. Але ж для чогось вона є. Ох, я не розумію, як розбити скло. Я все одно вірю в силу дракона. Чому воно мені не дає зробити силу дракона? До речі, ще такі папірці прикольні, ці з перфорацією з обох боків. Чому ми не стаємо драконом? Це не чесно. Як ми розіб'ємо скло?
Може, все ж таки не просто так цей осцилограф? Диви, як він на нього дивиться. О! Я помітила. Ви бачите? Воно дринчить. Вау, воно розбилось. Блін. Самі собі ускладнювали життя. А все було не так важко. Ще й він так дивився на осцилограф, типу, не тупи, не тупи. Так, ми всередині якоїсь мікросхеми. Ту-ту-ру-ту-ру. Відкриваємо ще одну зірку сузір'я пам'яті. Це ж яка у нас? А, це ж перша. Так, ще там друга літає, поки не відкрита. І ми маємо її відкрити. Так, ну ось це точно музей, бо це руками не чіпати, оце все. Це щось у бурштині. А, так, оце ми можемо рухати час. О, якісь кістки, диви! Що це за кістки? Це якийсь динозавр. О, точно. Ну, чи ящер. Ну, хоча динозаври, це ж ящери, правильно? Чи ні? Це якісь плазуни. Це ж рептилії, правильно? Так, диви, він розбиває нам оцей дзвіночок. Це, звісно, добре, що він розбиває. Що нам з ним робити? Так, диви, як... Ну, диви, дзвіночок, неймовірно. Угу. Це ми біжимо назад, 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 назад. І нам потрібно... Ану. О, клас, все. Навіть не треба ніяких комбінацій. Так, диви. Що ти стоїш, типу, чекаєш нас? Ми біжимо з усіх сил, з усіх сил. Так, а тепер нам потрібно якось так зробити, щоб ми могли пройти. Ану, пішли вперед. А вперед не існує. Він просто дивиться такий, диви, диви, дзвіночок у бурштині. Ти що, не... А що там? Там щось рухалося у листі, чи мені здалося? Так, нам потрібно якось нагору. Мабуть, оце... Ага, оця кістка нам стала цим, як воно, містком. Але я не розумію, як нам далі йти. Там же кістка. Ага, ні, вона не це, не закриває дорогу, то просто туман. Заберуть знову зірку. Ой-ой-ой-ой, зірочку забрали. Йойки-бойки. Так, вона щось показала вниз, вгору, вгору, вниз. А нам куди вниз, вгору, вгору, вниз? Угу. Диви. Ось це вгору. А, так, і воно чомусь спрацьовує цей дзвіночок. Так, воно так закриває, так відкриває. А нам треба закрити чи відкрити? Так, диви, він тут тримає. Там наш дружбан у бурштині. У нього своя еволюція. Так, диви, він буде стрибати. Стрибає. Так, і тепер нам потрібно не відкрити випадково. Правильно? Так, нам потрібно нагору, але треба так нагору, щоб він не відкрив випадково цю квітку. А, так, ну наче проходимо. Куди пішов? Повернись. Ні, не смій. А я думала, ти там залишишся. О, який ти, який ти, який ти. Так, а тут у нас ще один дзвіночок. Точніше, не дзвіночок, а те, що ми рухаємо часом. Тобто нам потрібно десь його перехопити. Може, нам потрібно закрити квітки, які внизу, а потім закрити квітку, яка вгорі, руками не чіпати. Як тут не почіпаєш? Тут треба зірку відкрити і забрати. Ми відкриваємо сузір'я пам'яті. Доводиться руками чіпати все. Бачите, до чого це призводить? До того, що руйнуються експонати, якщо руками чіпати. Так, ну він же вниз, правильно стрибне? Ні, давай ще раз. Опа, все, закрили. Так, а тепер ми вниз маємо порухати. Так, опа, все. Тепер ми йдемо вниз, і ми маємо десь його перехопити. Тут не можемо, бо він далеко, значить, отам, де руками не чіпати.
Там на якомусь надписі сидить. Ти диви який, ти диви який. Так, а тепер нам треба закрити квітку, яка вгорі, оця чорна діра. Вона прям так рукою. Не тупи, нам туди, туди. Прям показує вказівним пальцем, щоб ніхто не цей не переплутав. Так, все. Квітку вгорі закрили, можна йти. Пішли, пішли, пішли. Ой, я не певна, що до цих кісток, мені здається, що вони дуже хиткі, і ми дійсно можемо на них, не знаю, впасти. О, дивіться, якісь пальці, якісь пали, не знаю, коротше. Так, а тепер ми маємо зібрати, розібрати. Так, певно, що зібрати. О, воно тримає в зубах квіточку. Пішли, пішли, пішли. Клас, клас, клас. Куди? Давай, нагору, нагору. І там позаду ще цей планета в розріз. На нас дивиться дракон. Ой, не дракон. Який дракон? Динозавр. Дракон-динозавр. Так, і ми якісь літачки робили в музеї. Ой-ой-ой. Так, я так розумію, це все спогад музею буде. Так, це ми... Ми залізли всередину експонатів? То певно, що ми в житті зруйнували цього. А, ми залізли, бо у нас там цей, коротше, літачок в зубах у динозавра. І ми залізли, щоб прибрати сліди нашого злочину. Отакі ми. Власне, і це ми під'їжджаємо до наступного сузір'я наших спогадів. І на цьому поки зробимо паузу. Тому не забувайте підписуватися, ставити лайки, писати коментарі, поширювати відео друзям. Та всім до наступної зустрічі. Па-па!